Щойно в обласному центрі Суми відсурмили оркестри учасники всеукраїнського фестивалю «Сурми України» на честь 22-ї річниці Української Конституції. І до себе на гостину запрошує село Сула у Сумському районі. Хто прямує з обласного центру Суми до столиці України, міста Києва, ніколи не промине оці чудові краєвиди. Ми зараз знаходимося у Сулі. А сьогодні Сула, можна сказати, центр всієї України, бо в Сулі день села. Сільський будинок культури чудово відремонтований, цього дня стає центром усіх святкувань. Сюди сходяться жителі села, тут зустрічають почесних гостей свята. День села! Це свято одвічних господарів на землі. Бо в усі часи, як повелося з діда-прадіда, краса, гордість, достаток справедливо пов'язуються з селом. Колискою нашого родоводу. Це свято усіх, хто руками і розумом, серцем і душею в рідному селі. Радість нашого свята з нами розділяють почесні гості, яких ми із задоволенням запрошуємо на сцену. З головної сцени Сули звучать щирі вітання від керівників району, депутатів обласної і районної ради та, звісно ж, від сусідів – сільських голів із саду, Шпилівки, Терешківки, Великих Вільмів, Низів, Косівщини і Голубівки. Шановні сусіди, найближчі сусіди, дозвольте мені від садівської громади привітати вас з вашим найголовнішим, мабуть, святом – це День села, коли збирається вся родина і вирішує всі питання, які стосуються життя громади. Мешканцям громади бажаю миру, щастя, здоров'я, благополуччя вашим родинам та Божого благословення. Ну і щоб у вас в громаді завжди витав козацький дух, я вам подарую. Хочу побажати кожному міцного здоров'я, достатку, взаємоповаги один до одного, добра. І хочу побажати, щоб у кожного із вас, у вашій родині, завжди був мир, добро і спокій. Також хочу подарувати маленький подаруночок. Ікона, яка, мабуть, буде доказом того, що у вас дійсно велика, міцна родина. Бажаю вашій громаді зростання, міцніння. Щоб вийшли наміченим курсом, допомагали Івану Олексійовичу. Бажаю вам, головне, мирного неба над головою, щоб у ваших родинах був мир, добробут, затишок. Зі святом вас! Катерина Петрівна, запрошуємо вас до слова. Шановні односельці, дозвольте мені привітати вас сьогоднішнім нашим святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, щоб у ваших родинах був завжди спокій і достаток. Я хочу, щоб над нашими населеними пунктами, над всією країною було чисте, мирне небо, і щоб наші люди, наші хлопці, які сьогодні в зоні на сході нашої країни, повертались додому, і в тому числі і наші земляки. Удачі вам, щастя і добра! Церемонія вручення нагород і найперша сульському сільському голові за вагомі здобутки громади цього села в масштабах цілого району. Я вас вітаю, шана вам так тримати, щоб в слідуючому році теж ваша сільська рада зайняла перше місце. За високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток соціально-економічної та культурної сфери Сульської територіальної громади та з нагоди Дня села грамотою голови Сумської районної державної адміністрації нагороджується Крючком Іван Олексійович, голова Сульської сільської ради. Ще наші бурхливі отмиски вашому очільнику. Іван Крючков очолює міцну сульську родину, де проживає 800 жителів уже 8 років. Зі сцени звітує перед земляками про свою роботу, на яку, підкреслює, його особисто надихають зобов'язання перед односельцями. Адже люди обрали його сільським головою вже на другий термін. Після весняних польових робіт і перед збиранням врожаю, а ми всі сільськогосподарські працівники, ми збираємося для того, щоб відсвяткувати наше таке добре хліборобське свято День села. Наша громада на це заслуговує. За цей час, коли ми
так сказати, зробили перезагрузку в відношеннях до життя нашої громади. Нам багато чого вдалося. Ми відбудували цей сільський клуб. Ми відремонтували і привели в один з найкращих станів нашу сільську школу, наші НВК. Дуже багато зроблено в цьому приміщенні роботи, і на сьогоднішній день вони продовжуються. Проводили ремонти доріг. На сьогоднішній день ми будуємо, хай не таку шикарну, але дорогу з твердим покриттям до вулиці Сергія Мовчана, де раніше називалось село Красна Сула. Планується в самий близький час розпочати ремонт дороги на село Печище і по самому селу, де виділено 750 тисяч, це разом з районом місцевий бюджет, і 750 тисяч з державного бюджету, разом 1,5 мільйона. Ну, я повинен сказати, якщо буде необхідність, то ми ще коштів знайдемо, щоб це питання вирішити в цьому році, як би сказати, раз і назавжди. Зроблено також ремонт наших ФАПів, зробили нову котельню в школі, де перейшли на твердопаливне опалення, закупили туди нові котли, що дало можливість зекономити бюджетних коштів. Якщо хто не знає, то я зараз озвучу. 271 тисяча в рік – це дуже великі кошти для такої громади, як ми, да і в цілому для району. Все, що ми робили, ви бачили, а як дасть Бог, буде можливість далі робити, я одне тільки можу сказати і запевнити, що наша громада буде і в подальшому числі краще, так як в цьому році нашу громаду визнали кращою в Сумському районі. Це приємно, це радує, і це заслуга всієї нашої громади. Зі святом вас і з надіями на покращення життя. У селі громадою навчились знаходити ресурси і на вирішення першочергових проблем, і на перспективу. Тут серйозно розвивають культурний напрям. А самого Івана Крючкова у Сумському районі називають головним ініціатором розвитку культури. Село стало центром культурного життя. Тут ми провели на цій сцені і районні свята, і обласні заходи. Це районний фестиваль хорового мистецтва «Співодари», районний фестиваль молодіжної творчості «Молоді голоси», «Хліборобська пісня». І плануємо ще з Іваном Олексійовичем провести хореографічний фестиваль. Проведемо, да, Іван Олексійович? Розширимо тут сцену, або на вулиці зробимо майданчик. Я хочу сьогодні подякувати Івану Олексійовичу за підтримку, щиру підтримку культури в Сумському районі. В свято рідного села в залі вшанували хвилиною мовчання загиблих односельчан. І привітали найстаршу жительку Сули, 90-річну, Іщенко Марфу Макарівну. А згодом на сцену будинку культури піднялись і найменші. За цей рік у Сулі народились 8 малюків, яких громада щиро привітала подарунками. Спільна праця для рідного села – це головний секрет успіхів, яких досягли солівчани. Вкладають працю і душу в благоустрій, обробляють землю, щоб усім було і хліб, і до хліба. Дякуємо нашому очільнику нашої громади невеличкої, що він заботиться, турбується за нас, що він устраює нам свята. Ну, і ще йому... А так, по селу працює? Звичайно, працює. Звичайно, працює, тому що... У нас же ж тут центральна траса, і всі, хто їде, всі задивляються на наше красиве село. Фестивалі на базі нашого цього невеличкого сільського клубу. Відбуваються фестивалі районного масштабу, обласного масштабу, «Хліборобська пісня», «Молоді голоси», «Співодари». Так, і от, мабуть, ви чули нас зі сцени, зі слів районного очільника, керівника культури, що планується хореографічний фестиваль. Благодаря нашому очільнику, голови сільської ради, це Крючко Івану Олексійовичу, це йому велике спасіба тому, що він організував це свято. І йому велике спасіба за те, що він вносив вклад великий у розвиток інфраструктури Сульської сільської ради. Благодаря йому, звісно, це все
село живе, розвивається. Відремонтував клуб. Ви ж бачите, клуб прекрасний, правильно. І він казав, що фестивалі різні мероприятия тут проводяться. Зробив, відремонтував ФАПи на уровні, на должному уровні відремонтовані. Ремонтується дорога зараз, це дуже важливий такий момент, ремонт доріг, тому що ні, там на Красну Сулу на даний момент сьогодні вулиця Сергія Мовчана ремонтується, тому що там, якщо не погода, туди не доїхати ні зимою, ні влітку, коли тут дощі проходять. А зараз положиться там покриття тверде. Це людина на своєму місці, тому що таких побільше керівників би, в громадах був би порядок і було б жило село. Доки люди насолоджуються концертом, сільські голови, що приїхали на свято, розповідають про кращі ділові якості свого колеги Івана Крючкова на головній посаді у Сулі. Проїжджаючи по селу Сула, видно, що є господар. В селі чисто прибрано, село охайне. Це знак того, що дійсно є хазяїн, який віддає, мабуть, душу всю для того, щоб у селищі, в селі Сула була чистота, мир і спокій. Чудове свято, сподобалося, багато гостей завітали сьогодні на це свято і видно, що господаря поважають. Івана Олексійовича я знаю давно, ми з ним навчалися в Сумському сільськогосподарському інституті в одній групі. За роки, коли він став сільським головою, село преобразилося в кращу сторону, територія була приведена в належний стан. Так що я думаю, що господар цього села на своєму місці. Я був обраний тільки в 2015 році, а він вже очолює громаду не перший як скликання. Проте, як товариш, як колега, дуже часто допомагає, коли до нього зателефонуєш, питаєш, якщо щось не зрозуміло, або щось не знаєш, як зробити, так як Іван Олексійович, як ви там це робите. Отак і отак. У мене отак. Як очільник громади, ви самі сьогодні чули, що він розповідав, дуже багато в селі зроблено. Ви бачили, який клуб відремонтований, які дороги, якщо проїжджали. Тобто, як очільник громади, я вважаю його дуже добрим господарем і таким вольовою людиною, яка завжди відстоює свою думку, якою є своя думка. І він завжди, якщо щось йому не так, то він каже, то хлопці, це отак, а це отак. Я вважаю отак. Про лідерські якості Івана Крючкова і його наполегливу роботу з організації «Життя в селі» говорить і керівник Сумського району. Його скільки енергії позитивного, плюс людські якості. Він щедрий. Я ж бачу, що багато робиться навіть не за гроші сільської ради, а за гроші його родини, за гроші його особисті. Він такий компанійський. Разом з тим, він дуже скромний як людина, і оце викликає до його довіру. Він мало говорить, але все-таки багато робить. Зараз він пропонує ще один фестиваль, щоб він був такий національного рівня. Ми написали листи і в Київ, і в області розглянули їх пісенне посулля. Або пов'язане з чим? Що все-таки Сула – річка, яка об'єднує частину Сумської області, але вона в нас народилась. Частину – це іде Полтавської області і навіть є одне з сел Черкаської області. Зараз відпрацьовується, готуємо постанову Кабміну. Це говорить про людину все-таки як патріота. В цьому році 1,9 мільйонів поступило бюджетних коштів від «Діаманта», вірніше, бюджет. Я його запитую, куди, що, як. Він поставив одне питання, перш за все, на дороги. Мені, говорить, треба, щоб людям було комфортно, як мінімум, жити в селі. Він не говіркий, але коли слово дав, слово тримає. Сам Іван Крючков, сульський сільський голова, про своє село говорить з гордістю. Про його жителів-земляків – з повагою. В Сулі у наступному році буде 150 років, так літопис наш свідчить. Але деякі перекази говорять, що набагато раніше було це село. Перший раз засвідчено воно в 1859 році, як сульські постоялі двори. І біля нього, звичайно ж, було ж і село. Надихає бажання працювати. Працювати для своєї громади, для свого села, в якому я виріс, в якому я все своє життя пропрацював. Це якраз є основним поштовхом для злаженої і такої хорошої роботи.
Звичайно, була мрія, щоб наше село стало в рівні з усіми такими передовими селами, які були в нашому Сумському районі. За цей час ми цього добилися. Наша громада визнана кращою в цьому році, кращою в Сумському районі. Я думаю, що це заслуга не тільки там сільського голови, це заслуга бажання нашої громади бути кращими. Ну, а ми, як орган місцевого самоврядування, ми просто зобов'язані бути попереду цього бажання, організовувати всі ті вимоги, які хоче громада, і виконувати їх. Уявімо, що десь через рік, через два, якою ви бачите Сумочку? Все те, що хоче громада, ми повинні разом їх виконати. Поставити перед собою на зборах громади цілі, які ми хочемо, перше-наперше, прорахувати свої можливості. Потрібно думати, працювати і виконувати обов'язково те, що обіцяєш. Рано чи пізно, але на всі села чекають кардинальні зміни. Процес децентралізації триває, і село також із часом очікує об'єднання у більшу громаду. Якою ви уявляєте сульську громаду, в складі чого? І наскільки ви бачите перспективу такого розширення для людей? Одне бажання, щоб при цьому новому формуванні громад, щоб кожне село, кожен населений пункт, кожна громада не почувствувала себе обіженою, забутою і розгубленими мріями і надіями. Треба, щоб всі ті задуми, які є кращими у цьому об'єднанні, були виконані, і особливо на території цієї вже новоствореної громади. Що стосується мрії і надій там на те, що йти чи не йти далі працювати, працювати треба обов'язково. І у кожної людини, яка, так сказати, трудолюбива, в неї ці мрії ніколи не покидають. Я думаю, що і я не виняток.